Усім привіт, друзі! Цей день був дуже цікавий. Я пішов сьогодні зранку переконаний, що наша команда робототехніки виграє конкурс робота-інженерії комп'ютерама. Я був такий впевнений, що ми переможемо, що навіть не тренувався. Я знав, що ми отримаємо приз запросто, без складнощів. Але, як виявилося, ми програли по-крупному. Такий досвід придушує гордість. Після цього я погано почувався, але потім я прочитав сьогоднішні супервірші, усвідомив, чому так важливо бути смиренним. Матвія 5.5 каже: «Блаженні лагідні, бо землю успадкують вони». Це частина відомої нагірної проповіді Ісуса, де він говорив про блаженство. Бог радіє, коли у нас скромна думка про себе, і часом саме невдачі та програші нагадують нам, що ми не кращі за інших. Коли ми смиряємося і наближаємося до Бога, він благословляє нас і нагадує, що ми переможці з ним. Після церемонії нагородження моя команда підійшла привітати переможців. І знаєте що? Вони сказали нам, що дуже поважають нашу команду і хотіли б працювати з нами для винаходу нових технологій. Почути таке навіть приємніше, ніж виграти ще один приз. Скромність дозволяє нам отримувати Божі благословення і нових друзів. Дізнайтеся ще про Божі благословення в безкоштовному біблійному застосунку «Суперкнига». Там є веселі ігри та серії «Суперкниги». Лайкніть та підпишіться. Скоро побачимося!